Попередня вартість реконструкції музею історії Запорозького козацтва – 270 мільйонів гривень. З перших фінансових надходжень, котрі очікують восени, розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію. Після її затвердження розпочнуть будівельні роботи, каже директор Національного заповідника Хортиця Максим Остапенко. За його словами, належить визначитися з кількістю поверхів у новій споруді. Залишити одноповерхову будівлю, де дах, як і раніше, виконуватиме роль оглядового майданчика, чи зробити над будівлею повноцінну покрівлю, аби захистити внутрішню експозицію музею. Споруда, яка будувалася і введена в експлуатацію в 83-му році, вона зараз не відповідає жодним стандартам. Тобто вона є аварійною, вона не відповідає сучасним вимогам по енергобезпеці, вона не відповідає сучасним вимогам по екологічним нормам, по нормам для людей з обмеженими можливостями. Мають бути фондові приміщення, реставраційні приміщення. Для кожної групи зберігання має бути відповідні умови, тому що умови для археологічних знахідок відрізняються від умов, наприклад, зберігання живопису або графіки. Тобто є фондові музейні групи зберігання, і стара музейна споруда, вона не була пристосована для таких от технологічних проблем збереження, експонування експонатів. Зараз нові технічні завдання будуть зроблені вже за вимогами 21-го століття. Є кілька попередніх проєктів окремих виставок для майбутньої експозиції, каже Максим Остапенко. Одна з них – «Код нації», розроблена кілька років тому працівниками заповідника. Це потужна виставка, яка має розкрити еволюцію українського народу, духовності, культури від найдавніших часів до сучасності. І от якраз ця експозиція «Майбутнє коду нації» має стати, ну так би мовити, вхідною групою в майбутній музей історії Запорозького козацтва. Тобто ми хочемо показати козацтво як явище загально світового масштабу, яке мало унікальні прояви демократичної народної республіки. З іншого боку, шляхетські традиції лицарські, які тут існували європейського лицарства. З іншого боку, трагедію козацтва, яке не змогло організувати повноцінну державу, повноцінну з усіма елементами. І це, так би мовити, оклик для нас. Музей історії Запорозького козацтва зачинили на реконструкцію у 2015 році. З того часу її фінансування не розглядалося державними програмами. Нині у колекції 32 тисячі експонатів. Більша частина, 7 виставок, розміщена в куренях історико-культурного комплексу «Запорозька Січ». Одна – в музейних студіях на центральному бульварі міста. Крім будівлі музею, передбачена повна реконструкція козацького кола та встановлення пам'ятника козацтву на кургані. В минулому році було прийнято рішення про переорієнтацію економіки на внутрішній туризм. І в рамках цього рішення було запропонована програма «25 магнітів в Україні». І кожній області було запропоновано надати свій варіант даного магніта. Ми запропонували декілька, в тому числі і острів Хортиця, як цікавий інфраструктурний об'єкт, і туристичний об'єкт, і історичний об'єкт. Презентація проєкту реконструкції музею історії Запорозького козацтва на Хортиці відбудеться найближчим часом, повідомив Максим Остапенко. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.